Виважено та обережно. Так, цьогоріч міська влада святкуватиме День перемоги. Із усіх традиційних заходів залишили тільки покладання квітів біля меморіалу слави. Ніяких святкових феєрверків та параду, мовляв, не та зараз ситуація в країні. Та й від провокацій треба оберегтися. О 10-й годині меморіал, значить о 10-й годині. Якщо будуть окремі там проходження і так далі бажаючі, то вони можуть пройти спокійно по місту, але все перекриття і так далі робити не потрібно. Все біля меморіалу слави. Каралади будуть питатися там захищати ветеранів, або проводити такі акції. І нам в місті це не треба, тому що всі прекрасно розуміють, що вони просто будуть винесені з міста. І не тільки міліція СБУ, але й простими людьми.